Андрій працює на заводі оператором гарячої прокатки. У вільний час виготовляє для українських бійців бліндажні лампи. Для цього використовує відпрацьовані світлодіодні лампи та корпуси електронних курильних пристроїв. Такі лампи працюють на акумуляторах та заряджаються від USB. З електронікою Андрій вже багато років на «ти». Виготовляв колись різні такі прилади сам для себе цікаві. Також в мене був магазин, телефони ремонтував, ноутбуки ремонтував. Таке подобається електроніка дуже. Виготовлення однієї лампи займає 40 хвилин. За декілька місяців чоловік встиг зробити приблизно 500 ламп. Маленькі можуть працювати без перерви 4-8 годин. Зараз Андрій працює над лампами більшого розміру, які розраховані на 10 годин роботи. Допомагає готувати матеріали колега Андрія Дмитро. Самі акумулятори, цигарки, там, розібрати, поміряти – це все дуже така об'ємна робота, потрібно сидіти. Така, результат не зразу. Акумуляторну частину то роблю я. От. Андрій робить, збирає все докупи. Матеріал беруть на пунктах збору та у волонтерів. Іноді люди приносять самі. Військовослужбовці такою допомогою задоволені. Коли приїжджають хлопці, це емоції дуже великі, коли дякують, коли зашкалюють емоції. Виготовляє Андрій також павербанки та станції на 300-400 Вт. Від них можна зарядити ноутбук та навіть підключити Starlink. Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.